Привіт, цей випуск Крим Реалії, спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону Сергій Мокрушин. Міжнародний суд ООН 31 січня оголосив своє рішення у справі щодо порушення Росією під час окупації Криму і Донбасу Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та про заборону всіх форм расової дискримінації. Суд задовольнив меншу частину вимог України. У більшості було відмовлено, але представники України, які брали участь у засіданнях, кажуть, що це рішення на користь України, бо Росію визнано порушником згаданих конвенцій. А от у МЗС Росії заявляють, що це рішення на їх користь. Поговоримо про це детальніше, також про те, що це рішення Міжнародного суду, власне, змінює. Позов, у який називають українські юристи «великій справі України проти Росії», було скеровано до Міжнародного суду ООН ще у 2017 році, а збір доказів було почато ще у 2014-2015 роках. До подачі позову Україна мала виконати й низку формальних вимог, зокрема довести, що дипломатичні зусилля не дали жодних результатів. Цей позов став першим в історії прецедентом, коли суду ООН довелося мати справу зі звинуваченням окремої держави у підтримці тероризму. Тому під час подачі позову у 2017 році лунало багато скептичних оцінок і думок, а Росія активно намагалася довести відсутність юрисдикції Міжнародного суду ООН у цій справі. Але Росія раніше ратифікувала конвенції, за якими сформувала свій позов Україна, і під час ратифікації цих конвенцій Росія з юрисдикцією Міжнародного суду ООН погодилася. На підкріплення позову у 2018 році Україна надіслала до Міжнародного суду меморандум, до якого були додані детальні докази злочинів Росії. Як повідомляли українські урядовці, це була буквально вантажівка документів, 17,5 тисяч сторінок, і це без урахування цифрових носіїв, відео та аудіозаписів. Про те, яким виявилося рішення у 2024 році, поговоримо з Антоном Кориневичем, послом з особливих доручень МЗС України. Пане Антоне, добрий день. Вітаю. Тож, чи можна вважати це рішення суду перемогою, і чому більшість вимог України все ж таки було залишено без задоволення? Безумовно, я вважаю, що в середу був історичний день, тому що перше в історії Міжнародного суду ООН Російська Федерація була визнана порушником міжнародного права. Тобто ніколи до цього ми не мали юридично обов'язкового рішення найвищого судового органу світу, по суті, так, який стверджує, що Російська Федерація порушила міжнародне право, і більше того, що важливо, порушила обидві конвенції, щодо яких Україна подавала позов проти Російської Федерації. Тобто це важливо для подальшої юридичної роботи, що обидві конвенції, які Україна мала як основу для позову проти Російської Федерації, що обидві конвенції порушені Росією. Те, що є вимоги, які не задоволені, я тут не бачу якихось вкрай проблемних моментів, оскільки завжди ми виходимо з того, що ми надаємо максимальну кількість позовних вимог на максимальну кількість позицій, і безумовно з практики Міжнародного суду ООН, з попередніх його рішень також ми можемо простежити, що в рішеннях Міжнародного суду ООН, по суті, не всі позовні вимоги сторін задовольняються. Тому я би концентрувався на позитиві від цього рішення, на тому, що ми маємо перше рішення, по суті, яке фіксує, що Росія порушила міжнародне право, зокрема два названі міжнародні договори, і крім цього порушила наказ про тимчасові заходи, що теж є важливо, і відповідно порушила статут Міжнародного суду ООН, бо саме за ним накази про тимчасові заходи є юридично обов'язковими. Тож я це розцінюю як перемогу в тому сенсі, що за рішенням суду Російська Федерація визнана порушником міжнародного права. Україна не визнана порушником міжнародного права за цим рішенням, і я впевнений, що це важливо. Наскільки це рішення є прецедентним і може бути взірцем або якоюсь такою цеглиною, да, для подальшого винесення рішень іншими судами інших інстанцій? Ви знаєте, що дуже часто прецедентного права і в міжнародних судах немає також, так як і в багатьох національних. Тому про пряму роль прецеденту ми тут, напевно, не варто нам говорити. Але рішення Міжнародного суду ООН є дуже важливими, на них орієнтуються всі інші міжнародні судові інстанції, і, зокрема, сам Міжнародний суд ООН. Так, він, безумовно, при розгляді інших справ
він дивиться на те, що Міжнародний суд ООН вирішив в інших справах. Тому ми сподіваємося, що це рішення воно є нам дуже доречним, оскільки воно прокладає дорогу до подальших наших, сподіваємось, позитивних рішень, зокрема в Міжнародному суді ООН та в інших міжнародних судових органах, де є справи Україна проти Російської Федерації. Це перша справа, по суті, яка розглядалася будь-яким міжнародним судом Україна проти Росії. Це перше рішення, по суті, Україна проти Росії. Тож ми сподіваємося і віримо, що якраз це рішення закладе хороший бекграунд для руху вперед в інших справах Україна проти Росії в різних міжнародних судових інстанціях. Ви сказали про те, що частина вимог України не була задоволена. Це нормальна річ, і не треба на цьому фокусувати увагу. Але фокусує на цьому увагу країна-відповідач, представники Росії в російському МЗС. Саме на цьому і фоцюють увагу, на тих вимогах, які не були задоволені, а ті, які були задоволені, вони відкидають. Чи ви бачили взагалі це повідомлення від російського МЗС, і як можете його прокоментувати? Ну, коментувати повідомлення я не буду. Ми не коментуємо дії Росії, але, звичайно, ми дивимося і бачимо все. Тож я би пішов від зворотного, так, і нам не треба ставати об'єктами чи жертвами російської пропаганди. Підемо від зворотного. Російська Федерація визнана порушником обох конвенцій. Російська Федерація визнана порушником наказу про тимчасові заходи Міжнародного суду. Це ключове. Щодо, відповідно, незадоволення окремих позовних вимог, так, звичайно, це є в рішенні суду, але фундаментально для нас на цьому етапі було все ж мати рішення суду, яке фіксуватиме порушення з боку Російської Федерації. Тож я би дуже порадив нашим слухачам, читачам дуже, ви знаєте, так обережно відноситись до того, що говорить держава-агресор. До речі, і багато є статей в міжнародних ЗМІ, реакції певних наших колег міжнародних про те, що дуже важливо мати рішення Міжнародного суду, яке вперше фіксує, що Російська Федерація порушує міжнародне право. Тож, я думаю, це гарне підґрунтя рухатися вперед. Дякую вам за цей коментар. І нагадаю, що із нами на зв'язку був Антон Куріневич. Ми продовжуємо нашу розмову. За рішенням Міжнародного суду ООН у цій великій справі спостерігала кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович. Вона із нами на зв'язку. Олено, добрий день. Доброго дня. Як пройшло засідання? Хто був присутній на ньому і чи не помітили ви там сторону відповідача Росії? Помітили сторону відповідача, і дійсно я бачила так само дописи в соцмережах Рефата Чубарова про те, що російська сторона не прийшла, не з'явилася на винесення рішення суду, але насправді там такі процедури, що спочатку заходить одна сторона і там через деякий час вже з'являється інша, тому дійсно може скластися таке враження, що інша сторона проігнорувала рішення. Але якщо, власне, говорити про склад представників, то від української сторони була чимала делегація, це кілька десятків осіб, а за російським столом у першому ряду сиділи лише 2 людини, 2 представники від РФ, і в останніх рядах ще кілька представників російської делегації. Тобто, звісно, це не порівняти із початком слухання. Нагадаю, що 7 років тому, коли в принципі Україна подала цей позов, і під час перших слухань там російська делегація була вдвічі більша зазвичай за українську. Там були зовсім іншої якості юристи, ніж зараз в цих позовах, які подаються після повномасштабного вторгнення, бо зараз вже не дуже хочуть юристи там з Британії і Франції ставати на захист країни відкритого агресора, скажімо так. Тому так, ось такі спостереження стосовно якісного складу. Ця справа стала новим досвідом для Міжнародного суду ООН, що казали представники суду про значущість цієї справи і про її складність. Представники суду, скажімо, виголошують своє рішення, вони там не коментують складність чи значимість, але як ви знаєте, що прохання України про компенсації суд не задовольнив, і скажімо так, це конвенція, яка має дуже такий чіткий опис покроковий, як кваліфікувати те чи інше поняття, що таке расова дискримінація, і судді просто йшли по пунктах, по всіх оцих визначеннях. Саме тому там чимало питань, з якими скаржилась Україна стосовно утисків кримськотатарського народу
були в принципі відхилені як політичні, тому що є певні, скажімо, такі юридичні роз'яснення, що таке расова дискримінація, в яких масштабах вона має відбуватися для того, щоб можна було кваліфікувати ті чи інші дії стосовно окремих осіб як расову дискримінацію. Тому ось дійсно маємо таке рішення. Але як пояснили в українській делегації, скажімо, була підготовлена дуже велика доказова база, але в принципі дається якомога більша кількість аргументів із думкою про те, що хоча б якийсь із них, наприклад, вистрелить. Тому той факт, що хоча б по одній статті цієї конвенції Росію визнали винною, ну принаймні українська делегація називає важливим таким історичним. Чи можна сказати, яка з делегацій більше зраділа рішенню суду? Тому що ми бачимо і заяву від російської МЗС, що нібито Росія перемогла у цьому суді, і ми бачимо коментарі від українських експертів. Ну, дивіться, скажімо так, якщо дивитися на це рішення суду як на футбольний матч, то звісно рахунок буде на користь Росії, тому що якщо взяти конвенцію про запобігання тероризму, там було 5 статей, за якими позивалася Україна. У конвенції стосовно расової дискримінації, здається, 3 чи 4, і от власне Росія була визнана по одній статті по кожній з цих конвенцій і виправдана по решті статей. Тобто рахунок буде, я не знаю, 2-7 чи щось таке. Але це не футбол, так? І якщо брати по факту, що Росія вперше в історії дійсно була визнана країною порушницею міжнародного права, то звісно, якби можна сказати, що перемога на боці України. Але я думаю, що українська делегація, мені так здалося, це моє суб'єктивне бачення, тобто я не маю права тут давати оцінок, але по настроях, які я бачила, емоціях за столом, то в принципі перед початком зачитування цього рішення українська делегація була дещо краще в настрої, ніж опісля. Ну і власне склад російської делегації, як я вже сказала на початку, що там було лише 2 представники там за першим головним столом, а теж свідчить про те, що вони хорошого рішення не очікували. І так само ми бачили в ньюзрумі журналістів, які були так само напроти нас, сиділи журналісти російські з інформагентства ТАСС, і я чула, як вони між собою обговорювали, як ми подамо цю новину. Звісно, ми маємо писати, що Росія перемогла або відкинули це і це, і давай десь там посередині одним реченням згадаємо, що, до речі, там по одній статей в одній конвенції, по іншій статті з іншої конвенції Росію визнали визнаною, але компенсації не призначили, за збиття Боїнгу відповідальною не визнали, тобто перемога. Ну, тобто хто вже як трактує, але факт той, що Росія порушниця міжнародного права. Ще, звісно, компенсації не призначили, це не відповідає тим очікуванням, я думаю, які мала українська сторона. Олено, дякую за інформацію. Нагадаю, що із нами на зв'язку була наша колега Олена Абрамович. Далі поговоримо про ті епізоди у цій великій справі, які стосуються Криму. Ціла група вимог України стосувалася утисків кримських татар і українців після російської окупації півострова. Тут також частину вимог не було задоволено, але Росію визнано порушником Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, зокрема за епізодами заборони меджлісу кримсько-татарського народу та згортання української освіти. І з нами на зв'язку Андрій Щекун, головний редактор газети «Кримська світлиця», представник Краєвої ради українців Криму. Андрію, добрий день. Доброго дня. Тож суд визнав, що Росія з 2014 року запроваджує в Криму власну систему освіти і згорнула українську освіту на півострові, чим порушує Конвенцію про ліквідацію усіх форм расової дискримінації. Яке реальне становище зараз у Криму у порівнянні із 2013 роком і з огляду на те, що відбувається в Криму, і на те, яка кількість доказів існує, яка була зібрана, як ви розцінюєте рішення суду? Ну, з огляду того, що ми робили з 2014 року по 2017 рік, коли ми перші подали в Міжнародний суд ООН, перші документи, факти, які зібрала громадськість на той момент, і в Криму, і на материковій частині України. І фактично це були перелік документів, які реально сьогодні маємо в результатах Міжнародного суду ООН. І, в принципі, ці свідчення і мої особисті про знищення україномовної освіти в Криму, вони підтверджені, так, на сьогоднішній день. І це вже визнано Міжнародним судом ООН. Чи залишилось щось взагалі від української освіти зараз у сучасному Криму?
фактично не залишилося. Да? Тобто фактично навіть визнано судом, що 90% було на першому році фактично знищено україномовна освіта протягом першого року окупації, а потім період вже 3-4 подальших років на 50% з того, що відбулося. Фактично ми сьогодні знаємо про фейкові, скажімо, якісь класи української мови, а більш того, десь факультативи, одиночні випадки десь з навчання української мови. Але як такої сфери освіти, викладання української мови, навчання немає на сьогоднішній день. І це треба розглядати, мені кажеться, найглибше, яку тему ми і іншу піднімаємо. Це питання лінгвоциду. Це питання знищення української ідентичності. Те, що не прозвучало на сьогоднішній день в цьому суді, я сподіваюся, що це буде звучати вже в інших судах. Бо я думаю, що це не останнє рішення Міжнародного суду ООН, і відповідно Україна повинна зміцнювати свою доказову базу. Те, що багато тут є прикрощі, які на сьогоднішній день ми почули саме в суду, що дуже мало доказової бази. Але це проблема також і України держави. Чому не збільшувалася ця доказова база і чому ми, стільки маючи часу, 10 років окупації, не змогли забезпечити доказовою базою і зміцнити нашу юридичну дипломатію, юридичну складову на міжнародному рівні. І це прикро чути, бо насправді дуже багато є фактів злочинів знищення українців в Криму. І я готовий до цього долучатися надалі, тому що як громадський активіст, і наша команда постійно це робить. І сьогодні дуже багато є в нас вчителів, директорів шкіл, які виїхали з окупованої території, які були задіяні в сфері освіти з української мови та літератури в Криму. Тому чому постає питання, вони до сих пор не задокументовані, їхні свідчення, чому вони не є в процесі свідків в нашому суді вітчизняному і на міжнародному рівні. Тому тут є поле роботи для державних органів влади, в тому числі Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, представництва президента Автономної Республіки Криму, Міністерства закордонних справ України, які повинні фактами свідчити і документувати ці злочини і передавати міжнародні інстанції. Ну, я вже казав, що за обсягами наданих матеріалів цю справу називають однією з рекордних взагалі в історії Міжнародного суду ООН. Ціла машина була документів, 17,5 тисяч сторінок. Ви вважаєте, що можна було більше направити доказів? Я не тільки вважаю, я вважаю, що мало бути більше. Тому що, читаючи рішення суду, вони ж, бачите, в багатьох питаннях апелюють, що мало доказів надано стороною, щоб визначити факт злочинів того чи іншого. Слава Богу, щодо українців і знищення україномовної освіти було доказів. Але, вибачте, мені постає питання, чому не задовольнив суд, Міжнародний суд ООН в питанні компенсації, які Україна виставляла матеріальні компенсацію за злочини, і чому які будуть наслідки цього суда для Російської Федерації, порушення ними знищення україномовної освіти. Що в майбутньому буде Російська Федерація зобов'язана зробити? Тобто на це, на жаль, суд не відповів на ці питання. Тому я вважаю, тут знову ж таки потрібна потужна ще робота і збільшення документової бази, щоб тиснути на Російську Федерацію з огляду міжнародного права. Ну, а загалом ми бачили різні оцінки цього рішення, в тому числі багато коментарів такі, що загалом це успіх, тому що Росія визнана порушником 2 міжнародних конвенцій. Взагалі, от які ви вбачаєте наслідки цього рішення для тих українців, які і далі живуть у окупованому Криму? Для мене, звісно, що питання успіху, не успіху складно сказати. Для мене успіх, коли буде притягнено до відповідальності злочинець. А на жаль, цей суд не прийняв рішення притягнення відповідальності злочинця. Він констатував факт порушень, але немає наслідків за порушення, що Росія мала бути притягнута. І оце мало би бути успіхом. Це як на мою думку. Звісно, що я не можу говорити не про правильні речі, які робила Україна, і не починаючи цей судовий процес, бо це фактично такий історичний ракурс, і вперше в світі такі процеси взагалі відбуваються.
Тому тут складно бути і саме доказовій базі частині. Тим більше, що ми не маємо такого досвіду. Якби ми мали досвід, можливо, ми б працювали впевненіше. Але ми повинні, і я вже це писав голові нашої делегації місії Антону Кореневичу, ми повинні зробити аналіз рішень Міжнародного суду ООН, і опрацювати цей аналіз, дати доручення відповідним державним органам влади, взаємодіяти з громадськістю і збільшити, і зміцнити доказову базу, так як це вимагав Міжнародний суд ООН. Для подальших подань до Міжнародного суду, і тоді вже ми будемо впевненіші, фаховіші і матимемо прямі, скажімо, дії, які будуть призводити Російську Федерацію до її відповідальності. Дякую вам за коментар. Нагадаю, що із нами на зв'язку був Андрій Щекун, головний редактор Кримської світлиці, член Краєвої ради українців Криму. Ми також попросили прокоментувати рішення Міжнародного суду ООН митрополита Сімферопольського і Кримського Климента, який також був присутнім на оголошенні рішення суду у складі української делегації. Зокрема, про те, чи було надано належної оцінки утискам української релігійної громади у Криму. Для України це є знаменна історична подія. Вперше в історії судочинства Росія визнана як країна-окупант, країна-агресор, яка порушує міжнародне право. Це є ключове. Все решта – це кропітка робота адвокатів. Ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб досягти того чи іншого рішення, треба, щоб суд це прийняв і розглянув. Але ми не можемо гарантувати, яке може бути рішення суду, бо це рішення суду. Ми тільки можемо прийняти те, що вирішив суд. По цим чому мова йде про ці дві конвенції? Перша – запобігання тероризму, і друга – по запобіганню расової дискримінації. Тому що Росія тільки ці дві конвенції підписала. Я розумію, що зараз дуже багато людей говорить, експертів, що не така позиція, слабка позиція, не ті результати ми очікували, вибачте мені. Це дві найскладніші конвенції. По цим двом конвенціям, особливо по конвенції про расову дискримінацію, суд ніколи в житті не приймав рішення. Бо це дуже складна тема, її дуже складно доказувати. Але ми маємо рішення. Російська Федерація засуджена за те, що, по суті, знищила українську школу, українську освіту і позбавила саме українців в Криму рідної мови. Це пункт Конвенції про расову дискримінацію. Тепер суд визнав, що Росія є порушником вже навіть судових рішень Міжнародного суду. Бо Російська Федерація не виконала постанову суду щодо відновлення діяльності Меджлісу. Питання Української церкви в Криму дуже крихке. Воно не попадає прямо під Конвенцію про расову дискримінацію. І тому група адвокатів, з якою ми працювали, вони виважено підійшли до цієї теми. Бо якщо б ми говорили просто про церкву, суд взагалі би не взяв би це питання до розгляду. А ми говорили про те, що саме Українська церква, управління єпархії стали тим останнім осередком, де зберігалася українська культура, українська мова і українська школа, бо у нас були українські класи. І ліквідація саме Української церкви приводить до того, що українці остаточно позбавляються права на свою ідентичність, на самовизначення, як українців. І це просто посилило цей пункт Конвенції про те, що українці позбавлені права української школи.
і української мови. Це просто було посилення. І слава Богу, так воно спрацювало. Але по церкві в мене ще є суди. По церкві у нас 6 справ в Європейському суді Кримська єпархія проти Російської Федерації. По церкві тема розглядається в Європейському суді з прав людини Україна проти Російської Федерації, справу, яку веде Міністерство юстиції. Тому в цілому в різних судах тема Української церкви вона представлена. Далі поговоримо про ту частину цієї великої справи, яка стосується заборони меджлісу кримсько-татарського народу і утисків кримсько-татарського народу на своїй батьківщині у Криму. У квітні 2016 року підконтрольний Росії так званий Верховний суд Криму оголосив меджліс кримсько-татарського народу екстремістською організацією. Відповідно, його діяльність на півострові було криміналізовано. Це рішення Міжнародний суд ООН визнав протиправним ще на початку розгляду великої справи України проти Росії і зобов'язав Росію негайно скасувати фактичну заборону на діяльність представницького органу кримсько-татарського народу в Криму. Росія цю вимогу так і не виконала, що також констатовано рішенням суду ООН вже по суті справи і є порушенням міжнародної конвенції. З нами на зв'язку Ескандер Барієв, член меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Ескандере, добрий день. Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Як у меджлісі сприймають рішення Міжнародного суду ООН від 31 січня? В першу чергу, ми ще не збирали меджліс для того, щоб повністю обговорити і сказати про одну там, скажімо, позицію меджлісу. Тому я зараз буду говорити про свою особисту суб'єктивну думку, тому що дійсно я в той чи іншій мірі маю відношення до всіх цих процесів. Починаючи з того, коли якраз таки з 2017 року, як зробили позов Україна проти Російської Федерації, і якраз таки по меджлісу я один із тих, який якраз і збирав все обґрунтування для того, щоб отримати то проміжне рішення. Але от що стосується того рішення про остаточного рішення Міжнародного суду, я хочу звернути увагу на те. І дійсно це для нас має бути, нам треба зараз робити висновки, а не намагатися там виправдовуватися або там шукати винних, наприклад, там що там проблеми є в ООН чи проблеми є в Міжнародному суді. Ні, нам треба розуміти в тому, що судді, тобто як юристи, вони можуть, скажімо, нам співвідчувати про те, що йде війна, то, що вбивають людей, але вони, як судді, вони, скажімо, прагматично дивляться на доказову базу. І от то, що коли ми читаємо рішення суду, то отут якраз таки, якщо ми говоримо про дискримінацію кримськотатарського народу, отут є дійсно великі недопрацювання, які ми результат не отримали, який нам потрібен був. Тому що, якщо ми говоримо про меджліс, то меджліс якраз таки в цьому питанні був, такою, я би сказав, козирною карткою, тому що отут дуже це було важливо, щоб було чітко визнано. Якщо ми говоримо про це рішення, то, на жаль, я навіть хочу звернути увагу на те, говорити, що нема дискримінації по відношенню до кримських татар, ніхто не скаже ні. Тобто дискримінація реально є. Доказової бази оказалося, що недостатньо для того, щоб суд визнав, що є дискримінація. Тому що дійсно окупанти в тому числі максимально використовували, в тому числі і, наприклад, деяких кримсько-татарських колаборантів, які намагалися демонструвати, що кримських татар в печені ведуть, їх не розстрілюють масово і так далі. Але коли ми говоримо про конвенцію, це не просто не про розстріли і так далі, а це якраз таки, коли є ці елементи расової дискримінації, які проводяться. Вони і проводяться в Криму. І от тут я хотів би звернути, повертаючись до меджлісу. От що у нас вийшло по меджлісу? В тому рішенні
Меджліс визнається все ж таки не як представницький орган, не визнається, а апелюють вони на те, що більше там як політична структура, як політичний орган. І це якраз таки недопрацювання наше. Так, Чому? і на цьому я хотів би ще звернути увагу, що на цьому вибудовує свою позицію і російське МЗС. Да? Вони цитують цей фрагмент рішення суду, де сказано, що представницьким органом кримськотатарського народу є Курултай. Да? Але Меджліс, він призначається Курултаєм. От поясніть, будь ласка, нашим слухачам, які можуть не розбиратися у цих деталях. Ну, в цілому і Курултай, і Меджліс є представницькими органами корінного народу. Тобто Курултай обирається, за останніми нормативно-правовими актами обирається на виборах, на прямих виборах народом, а вже сам Курултай із 250 делегатів Курултая обирає Меджліс, тобто представницько-виконавчий орган від сесії до сесії Курултаю, тому що Курултай, це більш така велика структура, і якраз таки Меджліс, він є все ж таки представницьким органом. І коли ми напрацьовували в 2017 році, якраз таки ми демонстрували, що Меджліс був визнаний представницьким органом корінного народу ще Організацією Об'єднаних Націй в 1995 році, коли Меджліс був включений, представник Меджлісу був включений в розробку Декларації ООН з прав корінних народів. І отут ми в тому числі намагалися продемонструвати, що робила українська держава для того, щоб визнати як представницький орган. Ми надавали в тому числі матеріали про вибори, і як це все робиться. Але от тут я хочу звернути увагу, що на фоні того, що в Україні вже є закон про корінні народи з 2021 року, і то, що ми напрацювали там підзаконні акти, по порядок надання правового статусу представницькому органу корінного народу. На жаль, і тут якраз таки підтекстно є в тому рішенні, що в самої Україні недостатньо визнається сам Меджліс як представницький орган корінного народу. Тому вони порівнюють з різними громадськими організаціями чи політичними структурами, організаціями. І от тут якраз таки питання, уже проблема в нас, в українській внутрішній системі, коли, скажімо, одні органи виконавчої влади працюють над тим, щоб була ефективна робота, що стосується в міжнародному рівні, тому що коли ми говоримо про міжнародний суд, ми маємо говорити про всі структури державної влади, які мають виконувати все для того, щоб у нас був позитивний результат. І от тут якраз таки досі, наприклад, незважаючи на те, що Меджліс предоставив відповідно закону України про корінні народи і порядку про закріплення правового статусу, досі Кабінет міністрів України не закріпив правовий статус Меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу. І от тут такі матеріали, вони дуже важливі для того, щоб суд і юристи, спираючись на юридичні документи, могли б говорити про те, так ні, тут є і окрема форма в Україні, є чітке поняття, хто є представницьким органом. І тут якраз таки, коли ми говоримо про політичну структуру, це не стосується вже, скажімо, конвенції про расову дискримінацію, коли забороняють якусь політичну структуру. А коли ми говоримо про представницький орган, то тут якраз таки вже тут є і декларація, тут є і статті Декларації ООН з прав корінних народів, де чітко сказано, що корінний народ має право на управління, на ті структури, які можуть управляти. І от тут дуже важливо на це звертати увагу. Крім того, я все-таки хочу сказати, що рішення цього суда, міжнародного суда,
в якому, ну давайте будемо відвертими, Україна не отримувала того результату, заради чого були подані ці позови. То тут треба перезавантажити і переосмислити те, що викликом цього рішення суду стало викликом в тому, що крім популізму мають бути конкретні дії. А у нас багато що говорять, але не все роблять. І якраз таки в рішенні суду там практично в багатьох таких пунктах прописано, що недостатньо доказової інформації, скажімо, було представлено українською стороною. От тут на це треба звертати увагу. І, наприклад, Ми вже говорили про великий обсяг доказів. Я не буду повторювати там, скільки було паперів надано суду. Ваша яка думка? Чи дійсно було недостатньо доказів, щоб Міжнародний суд побачив ті порушення, які відбуваються у Криму? Чи це може бути ще і пов'язано із тим, як відбувається це правосуддя Міжнародного суду ООН, як голосують судді, як голосують, да, вони там голосують по кожному пункту рішення. Можливо, це пов'язано із тим, може, з політичними моментами якось пов'язано? Тут якраз таки, ми намагаємося знайти собі виправдовування, да? Тому що, ну давайте будемо відвертими. Якщо ми говоримо про обсяг паперових доказів, но ми не говоримо про якість паперових доказів. І тут якраз таки мова йде про якість паперових доказів, коли, скажімо, компетентні органи України мали бути надати ту інформацію, яка є більше в процесуальному плані, а не в інформаційному плані важливою. І тут якраз таки я вважаю, що тут треба на це звертати увагу, тому що Україна ще буде в різних судах міжнародних, сперечатися з Російською Федерацією. І тут якраз таки треба звертати на це увагу. Я привів вам приклад з Меджлісом кримськотатарського народу, хоча до останнього багато хто був впевнений в тому, що це, безальтернативний варіант, що ми переможемо в цьому питанні. Але ні. Ми тільки те, що вони позначили, підкреслили те, що Росія не виконала то попереднє промежуточне рішення. Але все одно вони надали посилання, що більше розглядають як політичну орган, а не політичну організацію, а не представницький орган. Тут дуже важливо. Або коли ми говоримо, наприклад, знову ж, коли ми говоримо про дискримінацію кримськотатарського народу. І там в звіті чітко, в рішенні чітко пишеться про те, що в одному всього лише учебнику там є елемент дискримінації кримськотатарського народу. А що, взагалі тільки один учебник? Тут дуже питання. І тут росіяни з іншого боку намагаються продемонструвати, що в принципі, школи за кількість шкіл, як була до окупації, так після окупації з'явилася нова ще школа, яку добудувала Російська Федерація, наприклад. Но навіть коли ми говоримо про школи, дивіться, коли ми надавали інформацію, і на різних міжнародних майданчиках, коли ми надаємо інформацію, що стосується освіти, то тут якраз таки дуже важливі елементи, коли, скажімо, забороняють батькам або косвенно не надають можливості відкривати кримськотатарські чи українські класи. Коли росіяни говорять, ми не забороняємо, наприклад, українські класи, нема бажаючих навчати своїх дітей в українських класах, наприклад.
Хоча ми скажімо, освіті на українській мові отримали більш такий нормальний результат, я би сказав би. Но при всьому тому, або коли говоримо про школи, від були намагання закриття цих школ, це раз, про кримськотатарські школи я зараз говорю. Ну, це там громадськість відстояла, щоб їх не закрили ні в Варнівці, ні в Старому Криму, ні в інших регіонах. Були, но є інші підходи, коли вони змінюють статус. Тобто, коли вони починають змінювати статуси, то, соответственно, зміни статусу підхід інший. І от тут треба було розкривати всі ці питання і демонструвати доказову базу. От в чому питання. І от тут я вважаю, що для нас є наслідки в майбутньому рішення цього суду. Наприклад, я, маючи великий досвід, скажімо, публічних заяв на міжнародних майданчиках про те, що дискримінують там кримських татар як корінний народ, то зараз росіяни будуть говорити, демонструвати, наприклад, це рішення, будуть говорити, він провокатор, він надає неправильну інформацію. І от тут нам треба в тому числі зараз вибудовувати стратегію. Крім того, я хочу нагадати про те, що є такі ж подібні позови і в Європейському суді з прав людини. І тут якраз таки це рішення також буде впливати на рішення Європейського суду. І от тут наше завдання сьогодні не просто намагатися там звинувачувати когось в політичному підході або в підкупі і так далі. Це невірно. А нам треба зараз перезавантажитися і більш, скажімо, ретельно і підійти до того питання. Зрозумів. Так, дякую вам за розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку був Ескендер Барієв. Дякую, це все на сьогодні. Повну відеоверсію цієї програми шукайте на YouTube-каналі Крим Реалії. Підпишіться на Крим Реалії в улюблених соціальних мережах, аби не пропустити важливі новини з Криму. Стежте за оновленнями нашого сайту. В студії працював Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.